ранок. Добрий ранок всім. Зустрічаю його разом з нами, Юлією Стрішкіною. Та Олександром Галицьким, з яким ми вам обіцяємо сьогодні створювати бадьорий та цікавий ранок. І сьогодні ми розкажемо, як себе зберегти у зимовий холодний період та зміцнити свій імунітет. А ще сьогодні у Всесвітній день футболу поговоримо про здобутки української збірної та про розвиток цього виду спорту. Також дізнаємося, які питання цікавлять людей стосовно релігії та почуємо на них відповіді. А зараз в нашій кулінарній рубриці «Просто і смачно» на вас чекає цікавенький рецепт. Подивимось. Як завжди, смачно та корисно. А поки ви насолоджуєтеся сніданком, ми дізнаємося, які новини на цей час відбулися в Україні та світі. Діночко, привіт тобі. Розказуй, будь ласка, новеньке. Дякую. Доброго ранку, колеги. Доброго ранку, країно. На календарі 10 грудня. І ми вже готові ділитися з вами новинами, які відомі нам на цю мить. 10 грудня за ініціативою ООН відзначають міжнародне свято – День прав людини. Саме у 1948 році у Парижі була прийнята декларація про невід'ємні права кожної людини, незалежно від раси, статі, мови чи релігії. Верховна Рада за 100 днів роботи ухвалила 100 законопроєктів. Відповідний відеозвіт у Фейсбук розмістив голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Перше, чим гордяться парламентарі – це боротьба з корупцією. Спікер заявив, що процес пішов, і корупції стає все менше. Друге, це детінізація бізнесу та створення можливостей для залучення інвестицій, створення умов для роботи чесного, відкритого бізнесу, який сплачує податки та створює нові робочі місця. Окрім того, за словами голови Верховної Ради, відбулося посилення системи оборони та створення належних умов для української армії. Блок проєктів закону, які стосуються народовладдя, найближчим часом будуть внесені до сесійної зали. Про це заявив перший заступник голови Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Українці розповідають, де жити безпечно. Так, по результатам соцопитування жителів різних міст України, повертаючись додому в темряві, найбезпечніше почувають себе мешканці Хмельницького. Це 48% в повній безпеці. Крім Хмельницького, більш-менш безпечно почувалися жителі Луцька, Вінниці, Тернополя, Чернівців та Івано-Франківська. Бояться ходити в темряві більшість людей в Кропивницькому, Полтаві, Запоріжжі, Одесі та Миколаєві. Понад 35 тисяч українців вже скористалися послугою щодо зміни оператора зі змереженням мобільного номера. Так, станом на 9 грудня 2019 року перенесено 35 140 мобільних номерів між операторами зв'язку. Зазначу, що в Україні вже ввели нову послугу, за якою абоненти зможуть вільно змінювати мобільного оператора зі змереженням власного номера. Українські тенісистки Катерина Бондаренко і Дарина Снігур війшли в фінал кваліфікації з турніру Міжнародної федерації тенісу, що стартував на кортах у Дубаї. Сьогодні фанати всього світу відзначають Всесвітній день футболу. Для багатьох це не просто гра, а стиль життя. Вперше про гру згадується у китайських джерелах другого тисячоліття до нашої ери. Гра допомагала воїнам підтримувати гарну фізичну форму. В наш час близько 250 мільйонів чоловіків і жінок грають у футбол, що робить гру найпопулярнішим у світі олімпійським видом спорту. І до погоди. Вівторок, 10 грудня, дощі накриють всю Україну. Причому на заході і півночі вони будуть супроводжуватися мокрим снігом. Днем на півночі-сході 3 градуси тепла, на півдні до плюс 10 градусів. Це усі новини на цю мить. Залишайтесь телеканалом КРТ. Зустрінемося. Як завжди, дякуємо тобі за те, що тримаєш нас в курсі подій. Ми продовжуємо. Так, продовжуємо нагадуванням про те, що ще більше цікавої та актуальної інформації на вас чекає в наших соціальних мережах, а також на сайті телеканалу та в Ютубі. І ми вже сказали, що сьогодні відзначаємо Всесвітній день футболу. Подякувати за нього можна Організації Об'єднаних Націй, яка і запропонувала його відзначати 10 грудня кожного року. Саме в цей день всі фани та працівники сфери віддають дань цьому виду спорту, який для багатьох, ну, це не просто гра, а просто спосіб життя. А першу згадку про футбол як гру в м'яч ногами історики знайшли у китайських джерелах, що датуються другим тисячоліттям до нашої ери. І називалася вона цу-чу, що означає «штовхати ногою». У футбол грали й в давній Греції, також Римі, і називалася ця гра «Битва за м'яч», з чого можна припустити, що грали в неї, відповідно, застосовуючи різноманітні прийоми бойових мистецтв. Так, так, так. Раніше ця гра була чудовим способом для воїнів підтримувати фізичну форму. Нині ж це найпопулярніший вид спорту в Україні та в усьому світі, який має мільярди прихильників. А більше про цей цікавий вид спорту та дуже популярний – розкаже тренер дитячої юнацької футбольної школи «Динамо» імені Валерія Лобановського, заслужений тренер України Олександр Іщенко. Вітаємо вас в нашій студії. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, в чому феномен популярності футболу? Стільки ж років, і все тільки нарощується та нарощується. Ну, наверное, банальні фрази, да? Футбол – це спорт номер один, футбол – самый любимый вид спорта, футбол – самый массовый по тому, сколько болельщиков приходит. И вот буквально, значит, мы видим подтверждение матчей Лиги чемпионов и матчей чемпионатов, ведущих, скажем так, европейских, посещаемость. Хотелось бы, чтобы, конечно, немножко было у нас посещаемость повыше, но тем не менее отдельные матчи, особенно с участием топ-клубов «Динамо», «Шахтер», собирают по 60 тысяч зрителей. Это говорит о том, что футбол сегодня – это социальное явление, футбол сегодня – это зрелище, футбол – это сегодня та отдушина, где можно прийти, пошуметь, покричать, вот видите, спеть песню, значит, почувствовать себя сопричастным к чему-то такому светлому и большому. Поэтому футбол жив, футбол живет и футбол будет жить. А наскільки сильно розвинений український футбол в порівнянні з закордонними аналогами, так, з іншими країнами? Ну, ви знаєте, ми як-то звикли, що ми все время плачемо. Ми все время у всіх щось просимо, ми все время всім кому-то щось должны. Значить, но я би хотів, щоб ми сьогодні говорили о том, що не так плохі наші діла в футболі, як це кажеться на перший взгляд. Тому що у нас і юношські збірні достатньо успішно грають, у нас молодіжна збірна була віце-чемпіоном Європи, ми стали чемпіоном Європи Ю-19, ми дожились, що у нас Ю-20 стала
чемпионами мира. Мы с первого места вышли в финал чемпионата Европы. И все это говорит о том, что... Да, это говорит все о том, что, значит, мы, так сказать, с одной стороны, не имеем права останавливаться и успокаиваться. Украина вперед. А с другой стороны, это говорит о том, что Украина не обделена таланты. И самое главное, теперь как с ними работать и как распорядиться этим богатством футбольным. Ну, от слухайте, от я народжу сина, він в мене буде талановитий, і вирішу віддати його до вашої футбольної школи. Скажіть, будь ласка, з якого віку я маю це зробити? Ну, в этом году мы сделали, пошли на эксперимент, мы взяли шестилеток, это совсем вот такие вот маленькие, у которых, как мы говорим, трусики там где-то на пятке, но они уже футболисты, они гордо несут этот мяч, правда, потом они не хотят его опускать на землю и начинать понимать о том, что футбол играют ногами, потому что, я же понимаю, их состояние такое психологическое, я несу мяч, он мой. Я пришел тут, куда я его должен ложить? Он же там не слушается меня. Чи кто заберет? Поэтому решили, что поэкспериментировать, хотя это просчитано все, потому что мы хотим, чтобы детки побыстрее, хотя тут спешить нельзя, все-таки начали понимать того, что это нужно, что это дисциплинирует, что это мотивирует, как модно сейчас говорить. И это в конечном итоге когда-то, так сказать, поможет им в жизни. Скажіть, будь ласка, чи існує якась специфіка роботи з дітьми, чи може кожен тренер працювати як з дітьми, так і з дорослими? Не, ви знаєте, от якраз є велика проблема в дитячому футболі, і я, мабуть, як ніхто можу об цьому говорити, тому що я спочатку свише 30 років проработав зі взрослими командами, з першими командами, ліговими, і потім, коли от вже практично 9 років я знаходжусь на цій должності, то я могу с точностью сказать и, значит, квалифицированно обозначить то, что детский тренер – это совершенно отличный от тренера, тот, который работает с командами, как раньше было мастеров, а сейчас мы говорим с командами профессионалов. И детский тренер – это призвание. Для того, чтобы руководить талантом, тоже нужен талант. К сожалению, статус детского тренера у нас на очень низком уровне. Если мы говорим о западных ведущих клубах, то там топовый тренер, когда ты задаешь вопрос, это тренер 14-16-летних, тот период, когда они называют его витрина магазина, тогда, когда игрок уже становится узнаваемым, и если там есть задатки и хорошие задатки, то этот игрок уже, как мы говорим, продается, этот игрок уже на него претендуют ведущие клубы или тот клуб, в академии которого он находится. У нас, к сожалению, подход к детским тренерам, значит, еще на очень низком уровне, в том числе и на методическом. У нас нет даже единой программы в центре лицензирования или Федерации футбола, единой программы подготовки молодых футболистов. Она должна быть. Да, она потом может претерпевать изменения, да, она может, значит, быть одно направление, второе, но основа должна быть. К сожалению, мы последних 5 лет только об этом говорим. Точно так, а вы занимаетесь разработкой методики такой? Она у меня есть. У нас есть своя методика, значит, она основана, значит, на той концепции, которая была в киевском «Динамо» при Валерии Васильевиче Лобановском. И ее, я бы сказал так, передовые технологии, они востребованы сегодня. Тоже в части развития и быстрых атак, и, как мы говорим, выбегания в чужую И в дитячому футболе також. Естественно, оно все должно быть. Это должна быть первая команда, это пирамида. А вот все остальное, это сумма слагаемых, значит, которая закладывается как раз с детско-юношеского футбола. Так а что необходимо, чтобы от слов перейти до справ? Прежде всего, наверное, понимание на государственном уровне. Мы все время, правда, об этом, к сожалению, только говорим. У нас было при мне принято 4 государственные программы развития футбола, и поверьте мне, значит, у нас все заканчивается строительством детских площадок. Ну и нескольких стадионов. Все. Остальное, значит, все потом тормозится, финансирования нет. И возьмите, у нас только практически 4 школы, которые президенты обеспечивают бесплатное обучение детей в футбольной школе. 4 школы на всю Украину. Все остальное за счет родителей. А при нынешнем материальном положении, вы же сами понимаете, насколько, так сказать, это все сложно и насколько это ограничивает возможности подготовки качественных игроков. От про якість гравців і хотіла запитати. Скажіть, будь ласка, а що ви відчуваєте? От ви роздивилися в дитині талант, так? Ви його виростили, розкрили, і потім ви віддаєте його до дорослого вже клубу. От ваші відчуття. Плачете? У нас такі дві паралелі, які, вроді би, не повинні пересікатися, але вони пересікаються. Тому що, з одної сторони, у нас головна задача – це підготувати ігроків молодіжної команди. Це у нас є U19, структура U21. І потім, звісно, вони можуть переходити, не дай Бог, щоб переходили в першу команду. А результат вроде бы как на втором месте. Но как только результата нет,
а у нас, значит, бывают и такие моменты, то получаешь по полной программе, так сказать. Вот так. С другой стороны, был результат, и говорят, а что мне твой результат? Где твои игроки? Дай игроков. Поэтому школа – это хлопотное хозяйство, очень хлопотное хозяйство. Но, с другой стороны, поверьте мне, что приятно, когда молодые ребята, которые вот 2 года назад, 4 года назад, 6 лет назад сидели, значит, и выходили на это поле на Нивках, значит, а сегодня они в первой команде, значит, или в других клубах уже, значит, которые играют и радуют нас. Просто понимаєш, що ти зробив, так сказати, хороше, добре діло і зробив його професіонально. Підтримуєте стосунки, дружите з ними? Ну, звісно, як. Це на все життя, я так розумію. Ну, ви ж поняття, це ж як образовательна школа. Ви пам'ятаєте свого першого вчителя? Так, але, на жаль, я не спілкуюсь, тому що це різні міста. Ну, так. А я, наприклад, пам'ятаю Олександра Денисенаїрха, школа номер 24, город Запорожжя, прямо возле стадіона «Металург». Значить, запам'ятав на всю життя, понимаєте? І точно так і пам'ятаю своїх перших тренерів Бориса Васильовича Зазулі, Володимира Федоровича Олейника в Запорожській «Металургі». Ну, так ми всі пам'ятаємо, звичайно. Тому і ці діти, вони з удовольствием приходять затем в школу, з удовольствием общаються, тому що, якщо взяти такий життєвий момент, завжди ж хочеться прийти в школу. Прийдеш туди, так сказати, і уходити. Побути дитиною, хоча б трохи, повернутися. Коли воно все таке. А про дітей, якщо казати, хто, з якого віку, ви кажете, 6 років, так? Так. А якщо дитина талановита, вона талант собі побачила пізніше. І який такий може бути максимальний вік, коли ви можете взяти ще в школу дитину? Ну, вы знаете, случаи и в истории много есть моментов, когда, как мы говорим, приходили поздние дети, или занимались они другим видом спорта, но они обязательно должны быть, я бы сказал так, функционально готовыми. Они должны быть подвижными, они должны быть креативными. То есть, командные. Ну, это уже потом. Значит, вы не забывайте, что это, кстати, индивидуальность игрок и командный игрок, это не взаимоисключающие, а это, наоборот, взаимодобавляющие составляющие того, что команда может помочь игроку. Я вам приведу яркий пример. Месси в составе Барселоны и Месси в составе сборной Аргентины. Год не мог забить гола за сборную Аргентины, а лучший футболист мира. Понимаете, вот вам цена вопроса. Командный игрок, индивидуальный игрок и отношение к нему. Тобто це може бути і в 15 років? Так, ні, в 15 ні. Я думаю, що максимально, ну, максимально таке, це 12-14 років, якраз тоді, коли починається становлення ігрока на той позиції, яку і ми йому допомогли определити, і він сам розуміє, що ця позиція для нього найбільш оптимальна для проявлення свого таланту. Тобто приходьте в школу не тільки 6 років, можна і пізніше. Ну, краще раніше. І якраз питання щодо виміру успіху та позиції. От я можу зрозуміти, якщо людина форвард, так, чим більше він забив, тим більше він молодець. А мені завжди було цікаво, а як щодо захисника? Ну, півзахисники також забивають. А от захисники – це ж взагалі дуже рідкісно. Якщо сильно, дуже сильно і так влучно, і в самі ворота влучно. Це також рідкість. От як ви міряєтеся? Ви знаєте, бувають і другі случаї, коли ігрока приглашають команду, задають йому питання, заряд, ну, на якій ти позиції краще себе чувствуєш? Він говорить, ну як, можу грати впереді. Могу играть в середине, могу играть в обороне, могу играть слева, могу играть справа. Ну и главный тренер ему говорит, хорошо, начнешь со скамейки запасных. Все вмеешь так. Ну подожди пока. Поэтому в детском возрасте у них есть такая, я бы сказал, фишка. Кто им не нравится, или у них уже микроколлектив сложился, и они обязательно новичка или то, кто похуже, они знаете, что делают? Не ставить у ворота, так быстренько станеш вратарем. А чому так? Ну, отак от сложилось, понимаете? А потом, если он пропустил гол, на него все шишки, понимаешь? И он будет все время виноват, понимаешь? Потому что он пропустил. И они же переживают, они же эмоциональные. Но постепенно это все уходит, и они начинают понимать о том, что проявить себя можно на разных позициях. И сегодня, значит, внимание вратарю или любому игроку амплуа, защитник, полузащитник или нападающий, значит, самое главное, чтобы ты был квалифицированным игроком, чтобы ты был востребованным игроком. Если это происходит, поверьте мне, значит, неважно, на какую позицию он будет играть. А як ви створюєте ось цю атмосферу дружності? Я зараз похизуюся дещо. Давайте. Я колись ще писала з паном Юрієм Ковалем, якщо ви його знаєте, він зірку Кіровоградську так колись тренував. Я писала до малої академії. Юрій Григорович допомагав мені
Кіровоградській. Ні, в Олександрії, зірки ні. Науковим керівником. Ми з ним писали про вплив психологічних факторів на футболістів, але ми писали про дорослих. А що стосується дітей, що впливає на них та як ви створюєте атмосферу, особливо те, про що ви зараз говорили, так? От є чи новичок, чи якась дитина, яка з якихось причин не сподобалася іншим. Як створити ось цю дружність, щоб це була справжня команда, адже тоді вони будуть перемагати, а не конкурувати в негативному сенсі цього слова. Тут одно другому не мішає. Ігрок должен, так сказати, і конкуренція якраз і є самий головний двигатель прогресу. Вона просто різна буває. Но ви не забувайте о том, що тренер, що він не просто тренер, да? Он же, это ж педагог. Тренер – это педагог. І психолог. Ну, ви спішите. А, вибачте? Естественно, раз это педагог, то он и психолог. Он и мотиватор, он и родитель. У нас респект, да? Вот у нас лозунг респект, респект, что такое? Это уважение. Так вот, у нас самое главное в футбольной школе – это ребенок. Самое главное – это вот этот футболист, ребенок. И для нас он, так сказать, ценен и как игрок, и как гражданин будущий. То есть мы ему даем и знания, мы требуем знания, чтобы он учился хорошо. И вполне естественно, те психологические моменты, которые жизнятся на том, что он должен быть в коллективе, он должен чувствовать ответственность перед коллективом. Помогая коллективу, коллектив поможет ему. Это все как раз и входит в обязанности тренера. Поэтому это многоликая, я бы сказал так, многонаправленная работа. И если где-то в каком-то направлении ты не доработал, то это потом может вырасти в большую проблему. Игрок может замкнуться в себе, как мы говорим, быть обидчивым или быть заносчивым, или, значит, быть, как мы говорим, звездная болезнь его там рано посетила. Вот это и все. Тренер должен этим управлять. Тренер должен знать психологические особенности детей каждого возраста и вполне естественно, значит, применять те методы, которые позволят ребенку в полной мере раскрыться и быть как раз вот в обойме коллектива. Потому что, еще раз повторяю, только коллектив поможет игроку стать... скажімо так, класним футболістом. Для команди – командна робота. Так, звісно. І хочеться почути вашу думку щодо успіхів нашої збірної, яка показала гарні результати в відборі до Євро-2020. На вашу думку, в чому полягає успіх, чи ми стали краще грати, чи так, може, зорі співпали? Ну, ви знаєте, воно, мабуть, все совпало. І приход нового головного тренера з новими ідеями, з новими, я би сказав так, з новим видінням, прежде всего, наверное, взаимоотношения с футболистами. Потому что у нас был период, когда левый защитник Шевчук закончил и сказал, что он все, уже заканчивает свою игровую карьеру. Я помню, мы на передаче про футбол с Ярым Цианыком, значит, вот караул у нас, значит, нет левого защитника. Я говорю, так почему нет? Так сказать, и тут же появляется, значит, Соболь, тут же появляется Матвиенко, тут же появляется Миколенко. И мы понимаем, так сказать, что у нас уже конкуренция, что у нас там три человека на одно место. Есть у нас кем закрыть, но вот в части того, что Андрей Николаевич как раз и сумел помочь футболистам в этом, или, допустим, тот же Зинченко, который играет в Манчестер Сити на позиции левого защитника, а в сборной он востребован именно плеймейкер или инсайда, как мы говорим, то это и привело к тому, что вот такая аура, созданная тренерским штабом национальной сборной, помогла футболистам почувствовать себя, почувствовать уверенность прежде всего. И если мы возьмем по большому счету, то все футболисты, которых пригласил и приглашает Шевченко в национальную сборную, они все прогрессируют. У них у всех, видать, тенденция к улучшению игры. Причем не просто в общекомандной игре, но и в индивидуальной. Возьмите того же Еремчука, возьмите того же, значит, Цианкова, возьмите, значит, того же, значит, Зинченко, возьмите того же Малиновского. Они все прибавили. Они все прибавили, в команде есть очень сильная конкуренция, но видно, что ребята выходят и с большим желанием играют. Ну и на вашу думку, какие наши шансы на Евро-2020? Ну, если вы помните, Андрей Николаевич сказал, что, кстати, когда прошла жеребьевка, сказал, ребята, заказывайте билеты, бронируйте, если мы туда не попадем, я вам верну, так сказать, проезд. Давайте мы, так сказать, подождем, особенно первый раз в Голландии, потому что это, ну, так сказать, и хорошо, и плохо. Ничего плохого нету, так сказать, и с другой стороны, ничего хорошего нету. Лучше б действительно была Австрия или та команда, которая, значит, еще, так сказать, неизвестна. Але все ж таки побажаємо їм, звичайно, успіхів спортивних і привести нам перемогу. А до вас ще одне питання, Юлі, давайте запитаєш, які там у нас такі стандартні питання є. Стандартні? Так. Давайте лучше не стандартні. Є в нас стандартні питання до всіх гостей. Але ми сподіваємося на нестандартну відповідь. Ну, просто ми ж програма ранкового настрою. Скажіть, будь ласка, який у вас рецепт, секрет бадьорого ранку? От і все. Ну, наверное, чоловік сам створює собі настроєння.
Значит, вот я ехал к вам, значит, и водитель включил мелодии такие какие-то. Я говорю, слушай, ну давай как-то повеселее. Все-таки едешь, и мы будем говорить о футболе. Поэтому и хочется, чтобы настроение было повыше. А в связи с тем, что я всю жизнь в футболе и ехал все время на встречу то ли с командой, то ли с болельщиками, то ли, правильно, это тренировка, это с командой, на игру это с болельщиками. Сейчас я 9 лет езжу на встречу с детьми, и поверьте мне, что там, так сказать, нужно нос держать по ветру. Потому что, как они говорят, Алексеевич, вы не в тренде, или там, так сказать, прическа не та, или еще что-то не то, понимаешь, или вы не в теме. Какие суворые критики у вас. О, там только чуть-чуть замешкайся, понимаешь. Поэтому надо быть и в тренде, и в курсе, значит, всего того, что происходит, чтобы далеко не отстать. Mm-hmm. Потому что все равно отстаешь, мы же понимаем, что дети сегодня совершенно другие. Но вот предвкушение того, что ты едешь, и сейчас вот ты встретишься, и там сразу, так сказать, скучать некогда, оно и мне не дает скучать. Поэтому все равно настроение приходит. Так. Давайте позитив искати во всьому. Дуже вам дякуємо. Дякуємо дуже вам. Звичайно, інтерв'ю корисне. І я запрошую дітей і батьків, звичайно, приводити хлопчиків, дівчат. Так, можна і дівчат? Давайте попробуємо. Спробуємо дівчат. Салютує 35. 6 років до школи «Динамо», до нашої. Так, і так, як ми вже заговорили про українську збірну, давайте згадаємо про її досягнення в нашому наступному сюжеті. Футбол – один з найпопулярніших видів спорту в Україні. За роки незалежності наша національна збірна здобула чимало досягнень. Одним з найголовніших – це вихід на чемпіонат світу 2006 року. Під керівництвом легендарного футболіста Олега Блохіна наша команда виграла відбіркову групу. А збірна дійшла до чвертьфіналу, де, на жаль, поступилася майбутньому чемпіону світу збірні Італії, яка і стала переможцем Мундіалю 2006 року. За два роки до цієї події, у 2004-му, форвард української збірної Андрій Шевченко став найкращим футболістом Європи, отримавши золотий м'яч. За роки незалежності він поки єдиний футболіст, який отримав цей трофей. В актив жовто-синіх можна записати і гру на домашньому Євро-2012. У фінальній частині турніру в групі «Д» наша збірна зустрічалася з командами Англії, Франції та Швеції. Здобувши перемогу лише в матчі з командою Златана Ібрагімовича, українці завершили виступи. Проте залишили після своєї гри тільки позитивні емоції. Адже змогли на рівні протистояти Франції та Англії. Також чемпіонат Європи 2012 року був примітний тим, що після нього кар'єру в українській збірні завершив форвард-легенда команди Андрій Шевченко. Але вже через 4 роки його призначають головним тренером збірної України. Виступ нашої команди на Євро-2016 також є високим досягненням для нашої команди. Вони зуміли вийти з відбіркової групи під керівництвом Михайла Фоменка з 3-го місця. А в стикових матчах вирвали путівку на турнір у збірної Словенії. А ось у нинішньому році команда Андрія Шевченка здобула 7 перемог і 3 нічиїх у 8 офіційних і 2 товариських зустрічах. Вперше за час незалежності українська команда завершила рік, не програвши жодного матчу. Це перший подібний випадок за 28 років існування національної футбольної збірної. А ще наша команда зайняла перший рядок у 2-му дивізіоні групової стадії Ліги Націй. Отож, сподіваємось, що наступного літа збірна України досягне ще більше успіхів на Євро-2020 та здобуде нові перемоги та трофеї на європейській і світовій футбольній арені. Адже ми впевнені, головні перемоги у наших футболістів ще попереду. Бажаємо нашій збірній перемогу наступному році на Євро. А нещодавно Криштіану Роналду дістав титул найкращого португальського футболіста. Адже це й не дивно, він неодноразово ставав найкращим футболістом світу. А ще він є найкращим футболістом португальської збірної. І більше про новий титул Роналду давайте дізнаємось з наступного сюжету. Криштіану Роналду дістав чергову нагороду. За версією Кінаш де Оро, він найкращий португальський футболіст 2019 року. Цей титул найкращого бомбардира в історії чемпіонатів Європи присуджують уже вчетверте. Церемонія нагородження відбулася в Лісабоні. Головний тренер португальської збірної Фернандо Сантош дістав платинову премію за свій внесок у футбол.
Нагороду «Кінаш д'Оро» заснувала Португальська федерація футболу, Асоціація футбольних тренерів і Спілка професійних футболістів. Премію щорічно вручають найкращим гравцям, тренерам, футбольним командам, а також тим, хто вносить значний вклад у розвиток футболу, пляжного футболу та міні-футболу. Кріштіану Роналду виступає за італійський клуб «Ювентус» і збірну Португалії. Він грає у футбол із 8 років. За професійні клуби виступає з 97-го року. У 2003-му перейшов до складу «Манчестер Юнайтед», а з 2009 по 2018 грав за «Реал Мадрид». За свою кар'єру португальський футболіст здобув безліч нагород. Він був чемпіоном Європи і переможцем Ліги націй УЄФА. Також Роналду – дворазовий володар золотого м'яча ФІФА і чотириразовий володар золотої бутси. Приєднуємось до привітань Кріштіану Роналду з цим титулом. А ще ми вітаємо тих, кого сьогодні іменини. Адже це Георгій, Домна, Єфрем та Феодосій. Також сьогодні народився український просвітник, метеоролог, агроном, ініціатор створення Харківського університету Василь Каразін. А ще цього дня народився російський поет та прозаїк Борис Пастернак. Саме на його вірші «Свіча горіла» і складена пісня, яку виконують багато хто з зірок сучасної естради. Одна з його найвідоміших робіт, яку читають навіть у школі, це «Доктор Живаго». Так, і за мотивами цього роману неодноразово ставили різні вистави та знімали фільми. А ми запрошуємо до екранів дітей, адже далі буде мультик. Для дітей мультик – це розвага, а для дорослих – нарешті час, коли можна займатися своїми справами. Або ж зібратись на роботу. Так, так, так. Я як батько можу з впевненістю сказати, що одвічна проблема – це де взяти час. А ще є одна проблема – як захистити себе та своїх дітей у холодний зимовий період та зміцнити імунітет, особливо зараз, коли дуже-дуже холодно. А на всі твої питання щодо здоров'я відповість наш наступний гість – сімейний лікар Юрій Зінчук. Вітаємо, вітаємо вас в нашій студії. І хочемо перше питання. Розкажіть, будь ласка, чи є якийсь засіб запобігти захворюванням, звичайно, простудним? Значить, простудні захворювання, вони відбуваються, от якщо взяти чоловіка, в течение года чоловік переносить простудні захворювання по 8-10 разів. Но не всегда он переносит с клинической картиной, то есть повышение температуры, там, кашель, насморк. Иногда мы слышим, нож заложен, иногда горлышко першит немножко, и оно само излечивается. Наверное, с выходит, да, человек даже не подозревает, что он переносит этот эпизод. На самом деле мы несколько раз в году переносим. Ну, а в осенне-зимний период там бывают такие случаи, когда человек заболевает и дает высокую температуру, и, может быть, чего мы боимся от простудных заболеваний, это осложнение. То есть, может быть, пневмония вирусная, это очень серьезное заболевание, и различные осложнения, отиты, вплоть до менингитов. Значит, существует очень много таких рецептов, которые могут полезны быть для человека, которые предотвратят развитие простудного заболевания. А если он даже заболеет простудным заболеванием, то он будет болеть в легкой форме. Значит, первое, что я хотел бы рекомендовать зрителям и моим пациентам, я рекомендую, это то, что не всегда врачи рекомендуют. То есть они упускают этот момент, а это то, что подготовить нужно кишечник. Мы говорим часто модное слово «иммунитет», и мы повышаем иммунитет, и мы там пьем какие-то травки, мы какие-то настоечки пьем. Все это ерунда. Это никогда вы этим иммунитет не повысите. Что такое иммунитет? Это работа кишечника. Если у нас кишечник состоит из ворсинок, но учитывая наш характер питания, наши продукты, ворсинки все покрывается слизью. И бывает так, что на пару сантиметров эта слизь забивает эти ворсинки. И все, что мы кушаем, все, что мы употребляем препараты, они просто уходят с организма. То есть они не всасываются. Это пустая трата времени и денег. Значит, и очень много в Киеве, вот особенно,
Отмечаем такую тенденцию, что население практически 100% поражено эндопаразитами, то есть глистная инвазия, этот лямбли. Вот существует такой у нас этот распечатка есть, что дети, которые посещают детские учебные заведения, они 100% поражены лямблиями. И это также таксокары, аскарида. И вот эти эндопаразиты, они существуют в норме, там, в маленьком количестве они существуют. Но когда они разрастаются, там, размножаются в большом количестве, они высасывают все соки с человека. И таким образом они снижают иммунный ответ. И ослабляются. И человек начинает болеть. Я рекомендую обратиться к врачу и 2 раза в год пройти профилактический курс лечения. То есть назначаются препараты, и там 3 дня вы пьете по 1 таблеточке, и таким образом вы основную массу выводите. Если тут индивидуально, если человек в течение года получал какие-то химические препараты, или получает постоянное лечение какое-то от каких-то хронических заболеваний, то есть он получал антибиотики особенно, то рекомендуем перед осенне-зимним периодом человеку восполнить кишечную флору, то есть после дегельминтизации заселить хорошую флору, чтобы работал хорошо иммунитет. Вот это вот работа кишечника, это ваш иммунитет. И мы про це запитаємо, щоб ви дали нам конкретні рекомендації. И вот таким образом вы подготовили себя. Ну и, конечно, летний период вы должны оздоровиться, то есть побывать на солнышке, позагорать, то есть еще дополнительно это будет поддержка вашего иммунитета. А кажуть же взагалі, що сонце небезпечне для шкіри? Як ви до цього ставитесь? Значит, как я ставлюсь до этого вопроса? То есть, да, действительно, раньше это было полезно, то есть раньше активность солнечная была не настолько активна, и раньше практически дети, взрослые, они могли целый день световой пребывать на солнце и не вызывало никаких патологических состояний. На сегодняшний день солнце очень агрессивно, и если мы будем не загорать, а запекаться на солнце, то мы можем привести к онкологическим заболеваниям кожных покровов. И мы рекомендуем летом пребывать на солнце до 11 часов утра и с 5 часов вечера и дальше. А крема, засоби взагалі проти сонця, вони допомагають? Знаете, они помогают, но это опять же химия. Опять же, мы вмешиваемся в такой процесс, который не всегда полезен. Как говорится, лучше не употреблять. Угу. Але просто за плюсы скажемо, чим корисно солнце? Я знаю, что витамин D. D3. Да. На солнце вырабатывается витамин D, который участвует во всех процессах, особенно в костном процессе, то есть костная ткань получает фосфорно-кальциевый обмен повышается. То есть таким образом, особенно в детском возрасте, особенно дети до года, там мы им искусственно даем витамин D3, потому что они мало пребывают на солнышке, они больше в тени и больше в колясках находятся, потому что детей нельзя облучать сильной солнечной активности, а потом с года уже не начинают пребывать на солнце. І повернемося до простуди, так? Так, от хотіла запитати про професії, які більш схильні до простудних захворювань. Професії в основному – це люди, які працюють з великим кількістю населення. Це педагоги, це врачі, це працівники торгівлі, це працівники транспорту. Це, ну, ви теж саме, ваша професія, ви постійно знаходитесь в контакті. Але я заметив таку тенденцію, от ми сидимо в день, принимаем по 30, по 40 человек, и каждый идет со своим вирусом. И таким образом мы как-то получаем, они дышат на нас, мы их обследуем, и они нам каждый передает свой вирус, и у нас от постоянного контакта с разными вирусами мы получаем иммунитет. То есть мы не всегда болеем. Понимаете, вот это я уже тенденцию, почему врачи редко болеют, потому что некогда нам болеть, если мы заболеем. Да. И здесь вот мы видели ситуацию, когда началась у нас корь, когда актриса цирка Шапито заболела корью, и очень много детей, которые сидели взрослые, которые были непривиты, они тут же заболели корью. То есть очень контагиозный вирус этот или бактерия, которая вызывает корь, она быстро распространяется, там буквально один раз чихнет и все попадали. А как запобігти? Чи потрібно носити якусь маску, може? Нет, ничего не поможет. Это контагиозность. От кори это прививка. То есть, если вовремя сделаны прививку, тогда
у вас иммунитет. И точно так сейчас дифтерия будет косить людей. Нужно обязательно прививка. То есть только прививка. Ничего вы не сделаете. От гриппа то же самое. Как исключить контакт с больным человеком? Вот попробуйте его исключить. Если он приходит в многоэтажке, в лифте чихнул пару раз, и весь дом... Хочет в маске, хочет без маски. Хоть в маске, хоть без маски. Это все зависит от... В транспорте снова. Да, транспорте. Он взялся за поручень. Нет, он воздушно-капельный. То, что взялся, то дизентерия может быть, там кишечная инфекция. Кашлянул. А кашлянул на руку, а потом взялся. Нет, он кашлянул, их все достаточно. Вот зашел в автобус, это кашлянул, и все, кто ослабленные люди, особенно этот, которые себя не подготовили к этому, не занимались этим вопросом, они могут заболеть. Хто нас сказав, будь здоровий, ті захворіють. Так, да. Давайте тоді розкажемо нашим глядачам, як себе приготувати до цього. Приготувати? Значить, перше, те, що я вам сказав, пройти два рази в рік антигельмінтний курс терапії, трьохдневний. Від паразитів, так? Від паразитів. Тобто ви на 90%, на 80% удалили их. Говорит, что там вы все удалили, этого мы не можем говорить, потому что мы постоянно контактируем с гельминтами. Первый источник заражения – это деньги. Вчера эта гривна была у какого-то бомжа в канализационном люке, завтра нам выдают эту гривну сдачи с хлеба, и мы не знаем, где она побывала, эта гривна. Понимаете, мы же ее не обрабатываем, мы ее не проглаживаем утюгом, мы не дезинфицируем хлоркой. Вот это тот источник передачи очень такой невидимый, мы его не видим, а мы его там складываем в карманы туда-сюда. Ну, то вы рекомендуете все-таки праскую пробку? Ну, это нет, конечно, но в принципе. Затем заселить кишечную флору. Значит, можно взять пробиотики, очень хорошие есть в продаже. Можно пить био-йогурт, био-кефир, то есть сейчас очень большой арсенал продается молочно-кислых продуктов, где содержится живая флора, то есть заселять. Дальше я бы посоветовал всем, кто хочет быть здоров, я рекомендую купить килограмм лимона, допустим, помыть его хорошо и вместе со шкорочками порезать и перекрутить на мясорубку. Вот накрутили вы литровую баночку и литровую баночку меда. Все это соединить хорошо, перемешать и в холодильник. Утром просыпаетесь, натощак берете теплую водичку, стакан, столовую ложку, это хорошо перемешаете, столовую ложку этой смеси и натощак где-то за полчаса до еды вы пьете этот напиток. Это натощак и ночью перед сном. Вы будете самые здоровые люди на Земле. Это очень старый рецепт, который еще где-то в раскопках нашли. Вот это вот. Значит, в рацион питания вы включаете мед, лимон пьете, чай с лимоном, потом включаете чеснок и лук. Значит, там содержится очень много фитонцидов. Так повесит и ходит. Ну, это детям маленьким. Была такая рекомендация раньше, когда новорожденный ребенок, и в доме кто-то заболел респираторно-вирусным заболеванием или гриппом. Ребенку нет таких препаратов, хотя сейчас уже есть эти спреи, капельки, которые мы противовирусные капаем. Но бусы делались такие, над кроваткой вешались. То есть чеснок выделяет... Лук і чеснок виділяють фітонциди, які губительно діють на вірус. І ви коли казали про мед та лимон, просто в моїй родині, наприклад, ми додаємо, і хотіла б вас дізнатися, чи воно не впливає якось некоректно, ми ще додаємо горішки та... Ізюм. Ні, не ізюм, а ось те курагу. Згадала. Чи не шкодить це? Ні, воно не вредить це все. Але діло в тому, що в ідеалі цей рецепт, коли знайшли його при розкопках, там був мед, лимон и оливковое масло, только оливковое масло в небольшом количестве, это идеальный рецепт. Что касается орехов, допустим, курага, чернослив, этот изюм, это пожалуйста, если вам нравится, кушайте этот... Это комплексный снеданок. Комплексный, да, у вас получается там и белок, и этот... А що швидше відновлює мікрофлору? Пробіотики якісь хімічні чи натурального можна кефіру просто випити? Ну, діло в тому, що хімічних
нет пробиотиков. Это живые микроорганизмы. Они могут быть в капсулах выпускаться, они могут в жидкости выпускаться, они могут выпускаться в молочно-кислых, готовых продуктах. То есть здесь я не могу сказать. Они все одинаковые. А те, что в капсулах, чи может вони якоїсь шкоди завдати? Там, підшлунковій? Нет, ничего они не создают. Они, наоборот, улучшают, помогают переваривать пищу. Особенно люди, которые страдают очень часто патологией желчного пузыря. Вот когда вы сделаете УЗИ желчного пузыря, у вас там перетяжки есть. Угу. Это мама с папой кто-то передал вам по наследству. Вот там проблема в чем? То, что пища проходит по желудку, потом в 12-перстную кишку, и желчь не успевает выделиться туда, не успевает обработать этот пищевой комок, а желчь обрабатывает жирные кислоты, то есть жир в основном. И вот для таких людей очень вредная жирная пища, потому что она непереваренная идет по кишечнику, вызывает вздутие, вызывает всевозможную отрыжку, всевозможный дискомфорт. Этот человек не получает удовольствия от еды, то есть ему плохо после приема пищи. Вот здесь нужно обследоваться и дать рекомендации, и поджелудочно берет на себя функцию печени, и еще страдает. То есть там идет завязка такая. Всего-навсего несколько рекомендаций, и вы будете здоровым человеком. А как, на вашу думку, поливитамины, так? А чи корисно их приймати, або краще отримувати витамины с фруктов, овощей? Как вы вважаете? Значит, здесь нужно тоже индивидуально. То есть если человек закален, занимается спортом, он редко болеет, то ему достаточно фруктов, овощей свежих. У нас в Киеве очень много, практически целый год мы видим на прилавках свежие овощи и фрукты. Этого достаточно. Если люди болеют хроническими заболеваниями, особенно диабетчики, то им недостаточно вот этого употребления фруктов. Им нужны полностью комплексные препараты, в которые входят не только витамины, туда входят минеральные вещества, туда входят антиоксиданты, туда клетчатка входит. И вот на сегодняшний день я вижу, у нас появилась в продаже, называется мультивитаминный коктейль. Там это входит весь этот перечень. Я вчера его попробовал, это обалденная вещь. То есть там саше такое, 150 мл берете водички, растворяете в комнатной температуре и выпиваете. Она настолько приятная, настолько этот... Ну, там, я когда почитал этот состав, там практически все. То есть то, чего ни в одном фрукте, ни в одном овоще я не могу найти. То есть здесь уже эти люди, даже и просто человек хочет быть здоров. Там все витамины, все минеральные добавки. И это даже в зимний период, это будет хорошее подспорье. И купить его можно в будь-якій аптеке, чи взагалі в магазине? Да, нет, в аптеке. В аптеках появился новый препарат. То есть спрашивайте, называется мультивитаминный коктейль. И еще до этого, и до коктейля, и так, и до ліків, когда ты уже майже вилікувався, так, ты чувствуешь, что у тебя все нормально, у тебе температура не підвищується, але залишилася така важкість у шлунку, як то кажуть, після ліків. Що з цим робити? Значить, тут часто люди прибігають до того, що без назначения врача используют антибиотики. Значит, запомните, при простудных заболеваниях они неэффективны. Мы просто для самоуспокоения губим свою кишечную флору. Вот это, то есть антибиотики, они хорошая вещь, это все только по показаниям, когда действительно нужно. Но любой антибиотик – это палка о двух концах. Мы одно лечим, другое калечим. И вот здесь, если идет слабость, идет человек после во-первых, вирус гибнет, повышается температура, возврат температуры может быть. Но здесь мы также рекомендуем мед, лимон, то есть большие дозы витамина С. Он содержится в этом в лимоне. Кстати, когда лимон делаете с медом, то
с кожурой режете, через мясорубку пропускаете, потому что в кожуре содержится в 20 раз больше витамина С, чем в мякоти лимона. Вот это вы должны четко знать. Единственное, что вы помойте перед этим. Ну и таким образом, что соки, фрукты. Если уже вам действительно слабость такая, что вы не можете и на это, ну, я не думаю, что, ну, просто слабость, она характерна. Ну, после, потребно да, працювати, подойдите, так, обратитесь к врачу, сейчас есть препараты, которые обладают такой энергией. То есть один флакончик разведете на 100 мл воды, и у вас прибывает сила, у вас энергия прибывает. То есть таким образом после этих заболеваний рекомендуем вам дней 10 пройти курс. Просто надзвичайна кількість порад, так, вони всі настільки порад. По суті, детальні. Дуже вам дякуємо, справді, я гадаю, що ви допомогли дуже багато великій кількості наших глядачів. І ще, якщо ви не забули, не встигли, не запам'ятали, так, то ви можете подивитися на нашому каналі в YouTube цей випуск і все заново послухати та потім занотувати. Так, звичайно. І не хворіти. А якщо вже захворіли, то користуйтеся порадами лікаря і як правильно виходити з цієї ситуації. І ми щиро вам дякуємо і бажаємо не хворіти. Спасибо большое. Вам теж. Дякуємо. Дякуємо. У людей виникають питання не лише щодо здоров'я, а стосовно релігії також. Питання, які вони не наважуються задати священикам особисто. Ми вирішили запитати вірян, що вони думають з цього приводу. Та, щоб священик розставив усі крапки над «і». Давайте подивимось в нашому сюжеті про це. Потому что это мужской вид одежды, это образ мужа. В старину жінки не ходили ніколи в брюках. Мы должны соблюдать все каноны, все традиции. Тексан, я помню, когда-то я заходила во Львове в Лавру, и вот одна бабушка очень правильные слова сказала. Неважно, как одета, лишь бы сердцем чистое. Вот это мне запомнилось на всю жизнь. Нельзя ходить женщине в мужской одежде, а мужчине в женской. Ну, брюки вряд ли бывают. Вряд ли мы носим мужские брюки, поэтому я не считаю, что это такая прям тема для таких споров богословских. Апостол Павел говорил, что на женщине не должно быть мужской одежды. Людина, если она идет до Бога, то, возможно, хай она зайдет даже в брюках, але з чистим серцем і взагалі зайде в храм і вірить. Можливо, з часом якось людина трансформується, може їй захочеться бути в брюках. Для мене от, ця заборона брюки, юбка не має бути тим критерієм, який не пускає людину в храм і до віри. От задали вопрос мені, чому жінка не може ходити в брюках в церковь. Я сьогодні, когда шел сюда на нашу встречу, обратил внимание, шла женщина старше 50 лет, она была в брюках, но этих брюк практически не было видно, потому что на ней был длинный плащ. Я думаю, в таком случае никто и не заметит в храме, что женщина в брюках. А на скамеечке недалеко отсюда сидела девушка в такой короткой юбке, что нужно было все время отводить взгляд от нее, чтобы, ну, чтобы не было искушений. И вот я думаю, что дело не в брюках или юбке. Дело в том, насколько вы уважаете других людей, которые молятся с вами в храме. Дело в том, что юбка может быть очень вызывающей, или брюки могут служить не предметом одежды, чтобы сохранить тепло и не отвлекать других от молитвы, а как раз все наоборот. Поэтому, когда вы приходите в храм, подумайте, действительно ли вы выполняете заповедь «возлюби ближнего своего, как себя самого», и заранее, еще дома, подумали о том, как одеться, чтобы не отвлекать других от молитвы и не отвлекать от главного, привлекая все внимание к себе красивой. У період новорічних свят з'являється
купа подій, які дуже хочеться відвідати зі своєю родиною. А ще з'являється багато вільного часу. І саме цей час можна назвати часом фестивалів, концертів та вистав. І якщо ви досі не визначились, куди піти та що відвідати, ми вам в цьому допоможемо. Ми вирішили познайомити вас не з однією подією, а з цілим культурним закладом, а саме Національної опери України імені Тараса Шевченка. І зі всіма заходами, які відбуваються та відбуватимуться під час новорічних свят. З'ясуємо це разом з балетмейстером Національної опери України імені Тараса Шевченка Віктором Літвіновим. Вітаємо в нашій студії. Будь ласка, сідайте і розкажіть одразу, хто ж такий балетмейстер для наших глядачів? Для наших глядачів? Балетмейстер чи взагалі? Скажіть для наших глядачів, будь ласка, хто ж такий балетмейстер? Ну, балетмейстер – це то саме, що в кіно режисер. Це особа, якої не видно. І воно так і є. Ви знаєте, я до цієї неприємності прийшов поступово. Тобто спочатку я був танцюристом, оркестрантом, потім вчився ще й танцювати, а потім з якогось часу почав пробувати складати ці вірші, а не тільки їх читати, якщо по аналогії. Такий довгий шлях до цієї професії. А скільки років зайняв він спочатку і до того, як ви стали балетмейстером? Ну, знаєте, стати балетмейстером – це така річ, яка з'ясовується, коли вже людина пішла з цього світу. Чи балетмейстер, чи ні. Так само, знаєте, як режисери. Ми вже пізніше з'ясовуємо, хто є, хто і чому. Ну, справа в тому, що так не можна сказати, скільки часу. Я вже танцював і був свого роду помічником, скажімо, Майорова, Шекерів під час виступів. І вони мені довіряли. І так сталося, що приїхав Петро Гусів. Це був такий видатна особа. Він був деканом Ленінградської консерваторії по балетмейстрах. І він їздив по Союзу і збирав людей, молодих людей, які з його точки зору були більш обдаровані, ніж інші. Більш обдаровані, або здатні займатися цією справою. Я зараз кажу, шукав таланти. Ну, можна так сказати. Можна так сказати. Хоча талант – це така річ, знаєте, одному подобається, іншому – ні. Але, знаєте, це вже деталі, а взагалі саме важливіше, щоб це подобалось глядачам. Просто глядачам, які ніколи не займалися балетом чи танцями, але щоб воно справляло якесь людське враження, скажімо так. А ви зараз танцюєте? Хоча б для себе? Ні. А чому? Ну, по-перше, знаєте, як дуже гарно колись одна особа сказала, що танцювати можна довго, але поступово на це не можна дивитися. Вона так виглядає. З гумором. Так, і це справедливо. А потім... Ні, тепер вже просто дивишся, любуєшся, якщо це гарно виходить у танцюриста. Але ж ми знаємо, що ви багато працюєте. Багато працюєте і не тільки в Україні, а десь і поза межами нашої країни. Де вам краще працюється? Де комфортніше? Або у нас, або за кордоном? Ну, ви знаєте, це теж старовинний анекдот. Є в дорозі. В дорозі звідти сюди або звідси туди. Але це жарти, а без жартів... Ви знаєте, людина, яка працює постійно в цьому колективі, вона вже, так би мовити, свійська, якщо так казати. А всяка приїжджа людина, до неї прислухається з більшою відповідальністю. І це так, це нормально. Якщо до нас приїздить хтось, там, не обов'язково знаменитий, але інакша людина, інакша по психології, по... реакціям, то нам цікавіше. І тому всіляка робота на виїзді більш результативна навіть. І більш відповідальна. Відповідальна також, бо короткий термін. А якщо ми візьмемо не психологічну сторону, а фізичну, якщо так можна виразитись, то в чому різниця між працею за кордоном та в Україні? О, тут різниці дуже мало. Тут дуже мало різниці. Це вже особистість, знаєте, виконавців. Ти прислухаєшся до того, що вони можуть, маючи певну схему, і знаходиться
сумісна трактовка чогось. Угу. От, бо з ким ти починаєш роботу, і може зовсім інакша вистава по результату. Та. Цікаво. Але ж потрібно, щоб була абсолютно повна довіра, так, до балетмейстера? Ну, якщо вона є, то це дуже добре. І що незвичайного вам довелося створити? Ну, давайте пригадаємо останнім часом. Можливо, колись раніше. Ви знаєте, це таке питання, що означає незвичайно? Для людини, яка щось робить, малює картину, воно незвичайно, особливо, коли ти уявляєш, що я щось зроблю щось таке. І ти це робиш, це як дитина. Розумієте, ти народив дитину і сам дивуєшся, яка вона вийшла часом. Можливо, то було щось складне, або ви гадали, що ага, зараз я створю от щось таке певне, а виходило ну зовсім кардинально інше. Можливо, таке бувало. Так, чи або щось вперше зробили таке, що здивувалося. Наприклад, пам'ятаєте, от багато років по тому вважали, що ой, поставити там майстер Маргариту, ну це взагалі щось фантастичне. Зараз це норма, вже дуже багато варіацій. От такого плану ще. Ну це дійсно фантастично. Це робив Давид Авдиш, до речі, теж з Ленінградської консерваторії, родом з Києва, хлопець. І коли він почав робити, я думав, ну як це можливо? Як це можливо? Бо це література, і чудова література, високого, надзвичайно високого рівня. А він зробив пластичну виставу, яка також чудова. Ну там Шостакович, що ви хочете? Якщо там є і Шостакович, і якийсь. І він дуже гарно це зробив. Щось схоже. В розумінні, чи можливо це, мені прийшлось робити, скільки це, два з чимось роки тому, два з половиною роки тому, коли, скажімо, назву таку прийшлось будете робити, будемо, але з тим самим Юрієм Шевченком, з яким я вже багато років працюю, це «За двома зайцями». Ну, ви всі дивились фільм «За двома зайцями», і якщо собі уявити, що балет «За двома зайцями», вистава там теж, ну, навряд. Незвично, навряд. Так. Але ж і у фільмі бо там багато таких сцен. Розумієте, нема слів. Це ж передати потрібно. Да, але емоційну ситуацію, ситуативну ситуацію, і зробити щось таке, що зрозуміло не по сюжету, хоча сюжету також, а по ходу п'єси і по ходу життя просто, знаєте. Бо там ми почали з старий Голохвастов. Починає як згадки старого Голохвастова. Ким він міг стати, знаєте, тільки акомпонувати танцем, знаєте, десь в одеській школі. Ну, це я так вже жартую. Ну, це мені також було непросто, все непросто. Багато надзвичайного. А ще таке питання щодо надзвичайного. Чи є така якась постанова, чи та справа, яку ви зробили, і ви пам'ятаєте її на все життя? І от вона для вас є нібито зірцем вашої роботи? Ні, ви знаєте, ні. Я не можу виділити якусь виставу. І хоча, може, багато вистав, які не йдуть зараз. Так, наприклад, Євгена Федоровича Станковича «Вікінги». Але вона для мене була також надзвичайно важливою. І там багато чого вдалося. Не було фіналу. Або «Ніч перед Різдвом» теж не просто з польотами, з всілякими дурницями. Теж Станковича. І дуже складна, але дуже висока музика. Ні, я, на жаль, не можу сказати. Просто стикаєшся з композиторами, знаєте, або видатними композиторами сучасності, або минулого. Прокоф'єв, пробачте, Шостакович, Прокоф'єв. Це такі глиби просто. Величезні просто майстри. І знизу вгору дивишся. Добре, а що зараз взагалі йде в опері? Що цікавого можуть подивитися наші глядачі? Трошки прорекламуйте нашим глядачам. Ну, в опері зараз італієць ще, ну, поставив виставу «Богема». Це остання вистава, тому я її прорекламую. До того робив гарний, теж старався сучасно мислити Солов'яненко як режисер.
в виставах Фігаро це зовсім інше сприйняття сучасне. Ну, ви знаєте, це взагалі, і що у нас зараз же йде українською мовою переклад, а всі оперні вистави йдуть на мові оригіналу. І це певні складнощі для глядача, який не підготовлений саме до оперної вистави. Це є проблема, але всіляку проблему треба, як кажуть, переходити, і на це треба час. І якщо гарно, ви знаєте, єдине, що я певен в одній речі, це я згадую ще, коли у філармонії грав, скажімо, Ріхтер. Я не знавець фортепіанної гри, але коли грає видатна людина, і ти не знаєшся на фортепіанній музиці, все одно це все зачаровує любого глядача, який вміє відчувати просто. Не знаю, трошки зору. Отже, ми кажемо про вистави, які зараз ідуть в опері, а в ці передноворічні дні, от святкові, що для дітей приготували? Господи, це для дітей, скоріш, для традиції, і для дорослих, і для дітей лускунчик, лускунчик, і ще раз лускунчик. Це є така традиція у Західному світі, що перед Різдвом, не новорічне, а перед різдвяними святами, весь час йде тисяча і одна версія, як «Тисяча і одна ніч», а тут «Тисяча і один лускунчик». Лускунчика, так. Як не хочеш, так? А чому ж ви про Буратіно не розповідаєте? А що розповідати? Ми навіть фото маємо, зараз вам покажемо. Це цікаво. Щоб ви згадали, щоб побачили наші глядачі. Зараз і Буратіно поставили. Ви знаєте, мені не важко згадати, тому що буквально позавчора йшла ця вистава. Але нелегко. Вона йшла в тому розумінні, що роз'їхались люди в одній гастролі, в другій гастролі, в третій. Треба було збирати. А вона ж як робота така, що всі разом. І треба зіграти в унісон, розмовляючи музичною мовою. Тому що, знаєте, можна всі гарно зіграли, і в цей момент в тарілки вдарив. І що виходить? Всі зіграли погано. Одна людина може скапустити, як кажуть. Ну, така давничка. Ніхто не відокремлюючись. Так, а це така вистава. Мені вона рідна, тому що, ну, і знову з Юрієм Шевченко, з яким я з задоволенням працюю вже багато-багато років. Ми для канадського ансамблю зробили 7 вистав. Ну, якщо хочете, я похвалитись можу одною річчю. Наприклад, Шекеро той зробив, здається, 4 вистави на музику українських композиторів. Тобто Станковича 4 вистави. І це видатний... А які саме вистави? Ну, він зробив «Княгиня Ольга», цей «Распутін». Такі вистави, монолітні, великі, історичні. Ну, а мені вдалося зробити 10. І навряд хто на ближче 10-річчя мене перевершить в цьому розумінні. Це я правду кажу. 10 вистав – це дуже багато. На музику українських композиторів. Всього 3. Дякую вам. Шекера, Станкович і Скорик. Але це дійсно не просто. Всі хочуть гарантованого. Гарантований, розумієте, там... 100-відсотковий, щоб люди прийшли. Ім'я композитора вже звучить. Вже Стравінський, вже Прокоф'єв, вже Шостакович. Воно і справедливо, але і наші чудові. Це правда. Хочемо запитати ще про одну подію. Сьогодні, 10 грудня саме, ми можемо подивитися балет «Лебедине озеро». Це класичний за Чайковським, чи є якісь нововведення в ньому? Ви знаєте, тут справа в тому, що, як на мене, тут чим менше нововведень, тим краще. Робіть абсолютно інакше. Є модерні, контемпорі, такі сучасні версії «Лебединого озера», і вони є дуже цікаві якісь, які менші і так далі. Але ці мають, як кажуть, зберігатись.
От і тут все ж таки класика повинна бути класикою. Класикою, так. Я розумію, що роблять реставрацію картини, і це нормально. Але коли підмальовують вуса, а тут, от, знаєте, в цій Монолізі не вистачає цяточки, не так, так помаду так. Це вже кавер-версія така ніби. Ну так, да. І в цьому розумінні я вважаю, що треба. У нас достатньо гарна йде версія, вже досить багато років в редакції Валерія Ковтуна, і вона нормальна була, і була, і є, тому що про це рідко кажуть, але він зробив дуже делікатно цю версію, і там єдине, що мало хто про це каже, але вальс і полонез зроблені на базі старовинного варіанту Федора Лопухова. А це початок віку, видатний російський був балетмейстер, і мало хто ссилається на нього, і майже ніде такого нема. А він це зробив, і воно не тільки має право на існування, а цим можна пишатись. Вражаючи. Так, а вновь чи... Пробачте, так. А з якими планами будете зустрічати ви та театр Новий рік? Надіями. Надіями, що ми проживемо ще. Знаєте, з роками про це вже і думаєш. І дякуєш Богу за те, що слава тобі, Господи, що живі. За цей день. Є певні думки, певні ідеї. Теж вони після того, що щось вдалося, мрієш про щось таке теж непросте. Але я забобонний, я прошу вибачення, і просто мені зараз не хочеться називати. Зрозуміло. Дай Боже, щоб все відбулося так, як ви загадали. Так, нехай здійсниться все, що ви загадали. Дай Боже, нашому теляті вовк з'їсти, ви ж пам'ятаєте цю кавайку. І ми, до речі, маємо для вас невеличкий сюрприз, але дуже сподіваємося, що він буде приємним. Зараз на екрані ви побачите відео, і ми хотіли б, щоб ви його прокоментували для наших глядачів. Добре? Добре, де той екран? Дивіться на екран. Адже людям і сьогодні... Це Жизел, але... Так, а де це було? Це, здається, Філіп його. І де ви його показували? Згадуйте, будь ласка. О, це у Франції, здається. Так, це в Парижі. Так, а давайте згадаємо, де ще ви з Жизелю виступали. В Парижі, я маю на увазі. Згадайте, хто з вами був? Наш співрозмовник добре знає школу радянського балету, оскільки був на виставах в Ленінграді і Москві. А ось Київ йому бути не довелося. З вами була також ваша дружина. Ви їздили до будинку літніх людей, так? І там також ви показували, давали Жизель. І в цьому в старечому домі я пам'ятаю. Це вже на Жизелі так якісь цяточки, уривочки. Але для людей це величезна річ. Коли вона дійсно жива, танцюристка, балерина, і вона отут, прямо перед ними. Безумовно. А для вас от зараз наскільки це важливо, все те, що було? Ну це ж така пам'ять. Ви знаєте, справа не в тому. Пам'ять та пам'ять. Пам'ять відбирає, як правило, тільки гарні сторони життя. І їх зберігає. Розумієте, якісь... Це підсвідомо. Тільки гарні речі. Але я дуже любив Францію в усі рази. Дуже давно вже там не був. Ну, все життя, воно різне. Але так, це я пам'ятаю, ми купували ці японські маленькі... А щодо автомобілю з правим керуванням, він досі у вас є? Ви знаєте, є один старовинний мікроавтобус з дірками зовні просто. Угу. Але я його не викидаю. А чому з дірками? Зберігаєте як пам'ять. А він старий. Йому мільйон років. Це вже від старості дірки, так? Абсолютно. Ух ти! Ну, ми хочемо вам презентувати носій з цим відео. Нехай у вас буде пам'ять. Подарунок пам'яті вам. Це надзвичайно приємно. Дійсно, для мене це надзвичайно. Оці такі речі. Будь ласка, тримайте це вам. Дякую. Дякую, люди добрі. На світлу пам'ять.
Дякую, Федика. І там же весь фільм, да? Так, звичайно, так, там так. Весь фільм. І там, де ви у будинку також, де балет, що ви не робили підтримку у повну висоту, тому що, стеля не так не давала цієї можливості. Тобто, гадаю, що будете переглядати, і вам буде що згадати, і знову переживете ці щасливі миті. Це правда. Багато речей я забув. Забув, я маю на увазі, бо вони не перед очима. Але коли вони стануть перед очима, то безумовно я згадаю, бо там було багато проблем, але ще більше чудово. Це правда. І це головне. Бачимо по очах, що ми вас трохи розчулили, але сподіваємось, це приємні спогади і приємні такі відчуття. Ми вам дуже дякуємо за інтерв'ю та бажаємо вам аншлагів. Нехай життя буде довгим і все, що ви замислили, нехай воно обов'язково здійснюється. Не все, хоч що-небудь. Це треба бути чесним. Хоч що-небудь, щоб сталося. І... Що Бог дасть. Нехай все це здійснюється. Так, Господи, звичайно. І нових здобутків в новому році вам. І вам також. У вас чудова аура в студії і у вас особисто. Дуже дякуємо. Ну що ж, ми вам бажаємо гарних новин. А про новини в світі та події в Україні розкаже наша ведуча новин Діночка Бернацька. Діно, будь ласка, розкажи новеньке. Дякую, колега. І одразу ж перейдемо до новин. 10 грудня за ініціативою ООН відзначають міжнародне свято – День прав людини. Саме у 1948 році у Парижі була прийнята декларація про невід'ємні права кожної людини, незалежно від раси, статі, мови чи релігії. Верховна Рада за 100 днів роботи ухвалила 100 законопроєктів. Відповідний відеозвіт у Фейсбук розмістив голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Перше, чим гордяться парламентарі – це боротьба з корупцією. Спікер заявив, що процес пішов і корупції стає все менше. Друге – це детінізація бізнесу та створення можливостей для залучення інвестицій, створення умов для роботи чесного, відкритого бізнесу, який сплачує податки та створює нові робочі місця. Окрім того, за словами голови Верховної Ради, відбулося посилення системи оборони та створення належних умов для української армії. Блок проєктів закону, які стосуються народовладдя, найближчим часом будуть внесені до сесійної зали. Про це заявив перший заступник голови Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Українці розповідають, де жити безпечно. Так, по результатам соцопитування жителів різних міст України, повертаючись додому в темряві, найбезпечніше почувають себе мешканці Хмельницького. Це 48% в повній безпеці. Крім Хмельницького, більш-менш безпечно почувалися жителі Луцька, Вінниці, Тернополя, Чернівців та Івано-Франківська. Бояться ходити в темряві більшість людей в Кропивницькому, Полтаві, Запоріжжі, Одесі та Миколаєві. Понад 35 тисяч українців вже скористалися послугою щодо зміни оператора зі змереженням мобільного номера. Так, станом на 9 грудня 2019 року перенесено 35 140 мобільних номерів між операторами зв'язку. Зазначу, що в Україні вже ввели нову послугу, за якою абоненти зможуть вільно змінювати мобільного оператора зі змереженням власного номера. Українські тенісистки Катерина Бондаренко і Дарина Снігур війшли в фінал кваліфікації з турніру Міжнародної федерації тенісу, що стартував на кортах у Дубаї. Сьогодні фанати всього світу відзначають Всесвітній день футболу. Для багатьох це не просто гра, а стиль життя. Вперше про гру згадується у китайських джерелах другого тисячоліття до нашої ери. Гра допомагала воїнам підтримувати гарну фізичну форму. В наш час близько 250 мільйонів чоловіків і жінок грають у футбол, що робить гру найпопулярнішим у світі олімпійським видом спорту. І до погоди. Вівторок, 10 грудня, дощі накриють всю Україну. Причому на заході і півночі вони будуть супроводжуватися мокрим снігом. Днем на півночі, сході 3 градуси тепла, на півдні до плюс 10. Це усі новини на сьогодні. Залишайтесь з телеканалом КРТ. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарного та продуктивного дня. Це Шкута Юлю. До зустрічі. Дякую тобі, Діно. І, як завжди, ще більше актуальної цікавої інформації на наших Facebook, Instagram, Twitter, YouTube та на сайті нашого каналу. А ми з вами прощаємось та залишаємо вам гарний настрій, який, сподіваємося, ви пронесете весь день. Тож не забувайте дарувати один одному посмішку, дружні обійми та купу всього позитивного. Міцно вас обіймаємо. Побачимось. До зустрічі.